Привіт! Хотів вам представити новий вид кругів. Фірма Liger. Можливо, дивіться, є 125, 1.2, 1.0. Є 125 зачисний на 6.0, такий випуклий, бачите. Є 180 і є 230. Буду їх пробувати тестувати. Можливо, хтось ними різав, пробував. Напишіть в коментарях, мені цікаво. Ну і сам їх ще з часом тестану, попробую, буде якась робота. Випробуємо, тоді скажемо реальний результат. Тому що мені їх представили на пробу, коротше, і треба їх випробувати, чи можна їх людям пропонувати, чи ні. Отак.